Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання, підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте наше відео та покажіть його друзям. І поставте собі дзвіночок, аби не пропускати якісної аналітики від наших експертів. До нашого ефіру доєднюється Олександр Хара, дипломат, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, моє шанування. Пане Олександре, Блумберг вийшов із матеріалом про те, що слова Макрона про можливу відправку військ в Україну розлютили чиновників Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Видання повідомляє, що президент Франції хоче керувати зовнішньою політикою Європи, ставши провідним голосом щодо України. Водночас його яструбиний підхід розлютив деяких союзників, які бояться, що такий крок може призвести до ескалації з Москвою. Макрон став дуже нагострою таку риторику про те, що війська Франції можуть бути в Україні. Як ви оцінюєте, наскільки це реалістично і чи буде все-таки ескалація в разі присутності французьких військ на території нашої держави? Ви знаєте, не лише українські експерти, оцінюючи позицію Вашингтону з початку широкомасштабного вторгнення, називають такий підхід як ескалаційний параліч. І якщо пам'ятаєте, першим виступом президента Байдена було те, що Сполучені Штати не будуть робити. Взагалі, рамка, яку запропонував Байден в адміністрації, вона була така, що напад на Україну є агресією, Україна має право на самозахист згідно з 51 статтею статуту ООН, і Сполучені Штати і їх союзники надають Україні допомогу в рамках цього права на самооборону, але вони не є стороною конфлікту і уникатимуть безпосереднього зіткнення, бо зрозуміло, якщо буде зіткнення Росія-НАТО, то тоді буде задіяна 5 стаття Вашингтонського договору, тобто колективна відповідь, і це може призвести до ядерного конфлікту. І, власне, це те, що обмежує адміністрацію, і зрозуміло, що коли Макрон вийшов з ініціативою не розмістити на території України війська, а не виключити розміщення своїх військ на території України, їм це не сподобалося. Насправді, Макрон зробив дуже правильну річ. Перше, з точки зору теорії стратегії, стратегічна невизначеність – це додатковий ресурс. Якщо росіяни знають, що точно НАТО не буде воювати на території України, то або, наприклад, що їх ядерна погроза буде стримувати певну допомогу Україні, то, відповідно, менше ресурсів у українців є, щоб боронити свою державу. Макрон вніс цю стратегічну невизначеність. Це перше. Друге, врешті-решт, вони почали всередині НАТО говорити про такі сценарії. Це теж дуже добре, бо ми знаємо, що є країни, як Польща, Балтійські держави, можливо, навіть Румунія. Вони були би готові за певних умов долучитися і воювати разом з нами проти Росії, бо вони розуміють, що вони наступні в черзі, якщо Україна програє, якщо Україна не досягне тих цілей, які ми перед собою поставили. А якщо дивитися на конкретно, що може зробити Франція і її союзники по Європі, то це не військові, які будуть воювати разом з українськими військовими. Це може бути тренувальна місія. Зрозуміло, що набагато більш логічно і з точки зору логістики і фінансів тренувати українських військових в Україні, не возити великі маси за кордон. А друге, що французи і інші можуть зробити, це допомогти вивільнити певні сил оборони, наприклад, розмінування. Вже звільнена територія. Звичайно, що певні ризики є як пов'язані з мінами, так і з ракетними, дроновими ударами, але однозначно це не те саме, щоб воювати на полі бою. Можливо, якісь інші варіанти. Хтось каже, що можуть розмістити на північному нашому кордоні з Білоруссю або на південному кордоні разом з тимчасово окупованою територією Республіки Молдова, яка називається Придністров'я. Це, скоріше за все, менш вірогідний варіант. Я думаю, що французи не виключають можливість вступу в конфлікт, якщо росіянам вдасться прорвати оборону і вони будуть просуватися в бік Миколаєва, Одеси, і, відповідно, Молдови. Тоді зрозуміло, що Україна не здатна себе боронити, і щоб врятувати і Україну, і не дати можливості Росії здійснити такі стратегічні загарбання, то я б не виключав, що наші західні партнери розглядають такий варіант, щоб вступити в цей конфлікт. Але буквально капельку дьогтю в цю діжку меду
Якщо ми подивимося на те, яким чином Франція нам дотепер допомагала, вона знаходиться на 16-му місці за загальними обсягами безпекової допомоги. Тобто Франція, будучи однією з найпотужніших економік Європи, однією з найпотужніших з точки зору індустріального потенціалу України, яка має розвинутий оборонно-промисловий комплекс і велику кількість високотехнічної зброї, вона ще не досягнула тих показників, як та ж сама Британія. На першому місці по допомозі у нас Сполучені Штати, потім йде Німеччина, потім Британія, потім всі інші. Франція йде після Бельгії і Балтійських держав. Зрозуміло, що для французів є простір для вдосконалення допомоги Україні. Хотілося б вірити, що з візитом Макрона в Київ він привезе не лише якісь додаткові меседжі для України, для союзників і для Росії, зрозуміло, але також привезе великий пакет допомоги і пакет допомоги, який розрахований не лише на зараз, але і на майбутнє, бо ви знаєте, що в процесі Рамштайнського діалогу, тобто коаліції понад 50 держав, які зараз допомагають нам, там є різні напрями, порядка 12 специфічних груп, хто за артилерію відповідає, хто за далекобійні ракети. Ось що Франція долучиться до цієї тривалої підтримки України і після того, як ця війна завершиться, і до того моменту, принаймні до того моменту, як Україна стане членом НАТО. Так, ви назвали варіанти, за якими війська Франції можуть бути на території нашої країни. Я просто додам, що так, ці варіанти теж активно обговорюються на французькому телебаченні. Зокрема, на їхньому телеканалі La Chaîne Info вони дуже активно, велику частину свого часу приділяють обговоренню цієї теми. Я нагадаю, що це їхній, такий, можна сказати, один із провідних телеканалів. І вони говорять про те, що можуть там будувати військові заводи, залучати інженерів, розміновувати нашу землю, як ви про це говорили, захищати Одесу, зокрема встановлювати ППО, створити зону захисту і звільнити ЗСУ від деяких завдань. Зокрема, йдеться про північний наш кордон, теж, як ви це сказали. Ну і вони розглядають ще такий от якби і п'ятий варіант. Франція воює разом із ЗСУ в окопах, що спричиняє Третю світову війну, але вони говорять про те, що це дуже погано вплине на самі рейтинги французького президента, тому що одне діло говорити про захист і не давати допомогу, а інше діло, коли вже твої військові будуть поранені, бо війна це все-таки не комп'ютерна гра, і, на жаль, можуть приїхати перші цинкові гроби. Але вони говорять і про те, що все-таки ці заяви про ймовірну присутність французьких військових, це більше такий політичний хід президента Франції, адже він бачить своє майбутнє далі в загальноєвропейській політиці. Як ви це оцінюєте? Це може бути так? Безумовно, якщо не брати наших кацапських сусідів, для яких насилля від сім'ї до суспільства, до зовнішнього насилля у вигляді агресивних воєн – це є нормою, і вони готові здихати на українській землі, не зрозуміло заради чого, то зрозуміло, що французьке суспільство, демократичне суспільство, я б сказав, розвещене миром суспільство, бо на території Франції 45-го року не було війни, і Європа пережила фактично так званий піздивіденд, тобто дивіденд миру, і вони роззброювалися і таке інше. Тобто зрозуміло, що це річ непопулярна. Абсолютно погоджуюсь, що для Макрона це є і особиста історія. Він хоче війти в історію як лідер європейський. Він бачить, що є вагання в Німеччині, хоча Німеччина зараз просипається і фактично за тією допомогою, яку вони нам зараз надають, і вони усвідомлюють, що є особлива відповідальність Німеччини як великої країни в Європі за безпеку всієї Європи, і тому вони посилюють себе. Тут можна критикувати, яким чином вони доволі повільно відбувається це. Але в будь-якому випадку Макрон намагається перехопити цю ініціативу. Ну і, до речі, те, що там, в тому числі я казав і нашим німецьким друзям, передусім із аналітичної спільноти, я кажу, дивіться, у вас стратегічні комунікації програють, бо ви робите дуже багато. Ми можемо вас критикувати за те, що ви не даєте торуси, там, чи якісь інші речі, але без вашої допомоги Україні було б вкрай важко. І ви не цей меседж ані українцям, ані світові не даєте, тим паче власному суспільству. А французи просто перехопили риторично
цю пальму першості, і звичайно, що це не є добрим. Я би сказав би так, що для України, якщо ми кажемо про європейський континент, найбільшими нашими союзниками є, звичайно, наші ближчі сусіди, це Польща і Балтійські держави. Так, у нас є проблеми там з зерном, з антиукраїнськими настроями певних політичних сил, але однозначно всі ці люди розуміють, що ми перша лінія фронту, вони друга лінія фронту. І Сполучене Королівство. Сполучене Королівство, яке було з 14-го року з Україною, допомагало військово-морським силам і, в принципі, допомагало нашим силам оборони у той час, коли інші країни або боялися це робити, або не вважали за потрібне. Ну, зрозуміло, що Німеччина, як новий гравець, який, як мені здається, вони зробили собі такий негласний пріоритет – тягнути Україну в Європейський Союз. Це не буде поблажок точно не буде, але вони розуміють, що Україна дуже важлива, щоб вона була частиною політичного і економічного простору. Поки що, на жаль, вони скажімо так, не змінили свою позицію по членству України в НАТО. І фактично Німеччина і Сполучені Штати залишаються тими, хто не хоче зробити ще один крок на ювілейному саміті в Вашингтоні, який буде приурочений 75-річчю створення Альянсу. Звичайно, тут нам треба ще працювати і показувати, що це не ескалація, це якраз є правильна відповідь на ті загрози, які становить Російська Федерація як Україні, так і Європі. Ви знаєте, що мені дуже сподобалася така, з одного боку, конверсійна думка американських сенаторів. Вони кажуть, ми настільки озброїли Україну, що вона є вже безпековим фактором сама по собі. І тому ми не можемо дозволити, щоб вона залишалася поза НАТО, бо в НАТО є загальна політика, і тоді українці будуть обмежені в тому, що вони можуть зробити. Ну, звичайно, він мав на увазі, що Україна може там за певних обставин, якщо заморозиться конфлікт, а потім в майбутньому вирішить повертати ці території, відповідно це буде новий конфлікт, то тоді буде принаймні якийсь важель впливу Вашингтону і європейців на Україну. І тому навіть з цієї точки зору було б логічно запустити процес інтеграції України в НАТО. Мені здається, так як зробив Європейський Союз, було б правильно зробити. Почати технічні перемовини з відкритою датою, коли ми станемо членами. Можливо, по завершенню війни, чи за якихось інших обставин, які будуть дозволяти, українці всі хочуть в НАТО, переважна більшість українців, більша частина європейських країн готові бачити нас в НАТО, і вони розуміють нашу цінність для НАТО, і не лише з точки зору географічного розташування, що ми безпосередньо з варварами межуємо, але й з точки зору того, що все одно майбутній удар, уявимо, ми виграли цю війну, чи заморожився конфлікт, ми в НАТО, і починається війна Росії проти Європи. Зрозуміло, що це буде через нашу територію, ми будемо першими, хто будемо захищати Європу в майбутньому. Тому таку країну краще мати з собою, а не дати можливість Росії використовувати наші ресурси. Ви ж знаєте чудово, що на окупованих територіях наших співгромадян примушують йти в лави російських збройних сил і воювати проти власних братів і сестер в ім'я імперії, а не в ім'я України, в ім'я нормального життя в демократичній європейській державі. Та, на жаль, нам відомі і такі історичні факти з минулого століття, і, на жаль, історія повторюється вже в наші сьогодення, коли нас женуть воювати за ворожу армію і ворожі окопи. Тут я ще хотіла у вас запитати, ми дуже багато говоримо про F-16, Франція одна з тих країн, яка може це допомогти, зокрема зараз їхній міністр Збройних сил Себастьян Лекорню сказав про те, що вони мають намір адаптувати свої авіабомби для літаків F-16. Ну і тут ще варто додати, що Франція надасть Україні 78 гаубиць зараз, збільшить постачання снарядів. Ви вже сказали про те, що так, Франція на 16-му місці за поставками озброєння для нашої країни на партнерських послугах, але така зараз активізація, на вашу думку, це все-таки більше пов'язано з тим, що Макрон має приїхати, чи вони реально усвідомлюють загрозу, яка зараз є на нашому фронті? Я думаю, це обидва варіанти. Зрозуміло, під візит Макрон хоче приїхати не з порожніми руками. І, власне, скажімо так, він вже зрозумів, що цей конфлікт на тривалий час
І він зрозумів, що мир в Європі вже під питанням, як таким я маю в ширшій Європі, не лише в Україні, і тому треба озброюватися, щоб упередити можливий конфлікт з Російською Федерацією. Ну і найголовніше, ви знаєте, що впродовж останніх кількох місяців була низка аналітичних матеріалів, передусім в Німеччині, в Польщі, в Балтійських державах, і потім були заяви і політиків, і військових про те, що після завершення цієї війни, як би вона не завершилась, Росії потрібно буде від 2 до 8 років для того, щоб здійснити напад на одну з країн-членів НАТО. І тому зрозуміло, що для європейців, ну, знаєте, тут абсолютно цинічний підхід, точніше реальної політики підхід, що треба давати Україні, щоб вона знищувала агресивний потенціал Російської Федерації і тим часом посилювати свою обороноздатність. І от у них оця дилема, ну, з точки зору, скільки можна віддати, Балтійські держави віддають навіть останнє, і вони, скажімо так, розуміють, що у них немає шансів в перші кілька діб можливо конфлікту з Російською Федерацією витримати, і тому чим більше вони дадуть нам, тим більше ми знищимо цих орків і відповідно менше буде загрози їм. А стара Європа допомагає нам, а також поступово починає перелаштовувати і інституції, і процеси, бо вони жили в мирний час, вони воювали, якщо і воювали, то це були експедиційні операції десь за морем. Да? Тобто остання операція на території Європи, це фактично було знищення геноцидального режиму Мілошевича в Югославії. Це кампанія 99-2000 року. Ось, а все інше це конфлікти були десь Африка, там і в інших місцях на океанах. І власне тому їм потрібен час, їм потрібно нарощувати свої власні м'язи. Тому Макрон хоче власну історію, власний імідж покращити, транслювати його для власного, скажімо так, своєї конституенції, це виборців, так в цілому. Ну і друге, це розуміння і тверезе розуміння загроз з боку Росії. От ви знаєте, вроді би здавалося, де Франція, де Росія, географічна відстань, якщо говорити, але в результаті теракту різанини в Московському концертному залі у Франції підвищили рівень антитерористичної безпеки. Зокрема, президент Франції Макрон, про якому ми сьогодні багато говоримо, заявив про те, що ці терористи намагалися вчинити терористичний акт і на території Франції. І в зв'язку з тим, що зараз Росія все одно якимось чином намагається приплести відповідальність за теракт частково покласти на нашу країну, як ви бачите, що зараз відбувається на території Росії і чому так Франція посилила свої безпекові заходи? Я думаю, що не лише Франція найближчим часом буде посилювати свої антитерористичні ці рівні, оскільки ІГІЛ, Аль-Каїда і інші екстремістські організації, вони не розуміють кордонів, і їх прихильники є всюди. До речі, слава Богу, що в Україні цього не було дотепер. Я сподіваюся, і не буде, оскільки, на відміну від в такій ж самої Російської Федерації, українці не хворі расизмом, шовінізмом, ксенофобією і іншими фобіями по відношенню до релігійних, мовних і інших меншин. У нас є великий і добрий фактор – це кримські татари, і їх версія ісламу, яку вони чтуть і бережуть, вона дещо відрізняється трошки від тієї, що є в Туреччині, а в цілому вони є не агресивними і вони не, скажімо так, піддаються до індоктринізації і скажімо так, ухилу в бік фундаменталізму. Тому, в принципі, в Україні немає підстав для таких терактів. А в Росії вони цілком є. Оскільки з одного боку є і війна йде на Північному Кавказі, починаючи з 90-х років. І та ж сама Чечня. Зараз Кадировостан, можна її назвати, бо вона окупована манкуртами, які забули свою історію, свободу і в тому числі релігію. І вони воюють абсолютно несправедливу війну з точки зору Корану. Звичайно, що є і переслідування всіх цих і таджиків, і узбеків, і інших. Ви знаєте, що у кацапів є велика кількість зневажливих слів по відношенню до представників Центральної Азії. І, звичайно, що це може бути причиною. Ну і також є причиною те, що Російська Федерація з 2015 року здійснює операцію воєнні дії в Сирії. Офіційно вона проти ІГІЛу була, але насправді росіяни воювали проти
скажімо, опонентів режиму Асада. І, скажімо так, реальних підстав для конфлікту між ІГІЛом і Росією майже немає, бо вони також ненавидять Захід, вони ненавидять демократію і інше. Але звичайно, що іноді вони вбивали якихось представників ІГІЛу, і тому звичайно, що це може бути реакцією. Також може бути те, що для таких утворень, як держава, Ісламська держава, це умовно, зрозуміло, ніхто не визнає її, але вони ж намагаються фактично встановити халіфат і в Європі також. І Росія географічно, ми знаємо, що вона є частиною Європи. Тому, в принципі, вони ідеологічно, як невірні, є ціллю для цих терористичних атак. Тому будемо бачити. Але не дуже важливо те, що це чергова лінія розлому в Росії. Бо до того ми бачили згортання прав і свобод, які були свідки Єгови. Я вже не кажу про українську церкву і на окупованих територіях. Потім це були Башкортостан, коли фактично не рахувалося з думкою громадян. Я просто нагадую, кілька місяців тому в Башкортостані були масові протести. Ми пригадуємо, коли затримали їхнього активіста, який виступав, якщо я не помиляюся, проти незаконного видобутку корисних копалин та засуджував війну в Україні. Тоді були масові протести, тоді був масовий розгін. І якщо ми говоримо про наслідки цього теракту в Підмосков'ї, то зараз, наприклад, на ринку Уфи відбувається перевірка навіть уродженців Таджикистану, які мають громадянство Російської Федерації, і пишуть місцеві опозиціонери про те, що їх запаковують в автозаки і відправляють у військкомат. Так, знов-таки Росія є побудована на насильстві, і те, що так ставилися мінти до представників Центральної Азії чи якихось інших, не слов'янських, хоча де там пошукати, знаєте, цей відомий вислів «пошкріби московіта і побачиш татарина». І, власне, всі ці напруження, вони зіграють злий жарт з Путіним. По-перше, вся ця міграція, яка відбувається, її складно зупинити. Ці люди приїздять і працюють на низькооплачуваних роботах. Якщо їх виженати звідти, хто буде працювати? Бо Ванька ж традиційно п'є брагу, і він не здатний на якусь там роботу. Це перше. Найголовніше, скільки казахи втратили своїх чоловіків в війні, безглуздій війни в Україні. І зрозуміло, що є нестача робочої сили, передусім, скажімо, нижчого рівня. А до того, що ще до різні цифри називають 1 мільйон, 1,5–2. Це вже, скажімо так, нормальні росіяни, я маю на увазі з освітою, так званий середній клас, які були програмістами, креативщиками, вони поїхали з Російської Федерації. Тому, в принципі, ця війна з мігрантами, вона обернеться економічними проблемами для Російської Федерації, бо треба робочі місця, і щось хтось має робити, не лише викачувати нафту і газ і продавати її зараз китайцям і індусам. Тому це проблемна річ. І звичайно, що це показує, що Російська Федерація як авторитарна держава, можна навіть сказати тоталітарна сформована фашистська держава, вона через певний час вибухне, оскільки всі ці проблеми в нормальних державах, вони реалізуються яким чином? Чи то народ виходить на вулиці, і це, до речі, українці показали приклад, коли політична система була заблокована, не можна було цивілізовано щось вирішувати в парламенті, то люди вийшли на Майдан і змінили політичну систему, змінили принаймні хід історії України. В Росії це неможливо, і там революція неможлива за визначенням. І відповідно це означає накопичення всіх цих проблем і цієї ненависті, агресії, воно розірве Росію. Я вже не кажу про економічні чинники, власне, і той середній клас, який пішов, який був задіяний в високих технологіях, в інших речах. Я вже не кажу про санкції. Ми можемо критикувати санкції. Так, вони не спрацювали так, як вважали на Заході, але вони точно в стратегічній перспективі обмежили можливість Росії відновлюватися і мати економіку більшу, аніж засновану на простих ресурсах. І, власне, політична система закупорена, вона просто не дасть можливості вирішити проблеми, і, відповідно, буде бунт безпощадний і безсмислений, як це традиційно буває в Російській Федерації. Тому для нас, для українців,
Абсолютно всі ці додаткові проблеми внутрішні і додаткові протиріччя міжрелігійні, мовні, культурні, регіональні, це є добро, оскільки це наближає колапс режиму і можливість, і дай Боже, колапс самої Російської Федерації, бо вона не може бути демократичною за визначенням, я маю на увазі як з точки зору економіки, так з точки зору політичної культури і так з точки зору самої території. Не можна демократичним шляхом керувати такою державою. Федерація, яка фактично номінальною федерацією, але є більшим унітарною, напевно, чим Україна, вона просто не витримає такого внутрішнього тиску і навантаження. Ну тут я ще просто додам один такий аспект. Ви, напевно, теж звернули увагу в соціальних мережах, зокрема, це дуже чітко прослідковується, про те, що навіть самі росіяни, які зовнішньо виглядають дуже схожими на росіяни за зовнішніми ознаками, які живуть не в Москві, а десь на периферії, в Білгородській області, в Курській чи в інших, ну насправді вони дуже так цинічно віднеслися до цього теракту. Вони з фразами «пів Москви пів країни плаче, пів країни скаче, і скаче це в Москві, а ми ось тут своїх дітей на війну відправляємо, а ви не воюєте, так вам і треба, а чого так мало перерізали, треба ще більше, так вам і треба, ви не знаєте, що таке жити в Росії, що таке воювати». Ну, ось такі факти теж є. І тут виходить російська пропаганда з такими вже, знаєте, з гаслами «Єднаймося навколо трагедії», «Всі йдемо на поминальні молитви за загиблими», відправляють якихось акторів в лікарні до потерпілих, дивіться, як тяжко підтримуємо одне одного. Ну, така собі історія. Насправді, коли, знаєте, в країні така трагедія, все-таки, ну, в цивілізованій країні, мені здається, напевно, всі б навколо цього згуртувалися. А тут виходить навіть такий, знаєте, розлам. Ну, безумовно. Ну, по-перше, ще з радянських часів московитів, ну, тобто ті, хто, як можна назвати, жителів Москви, їх ненавидили інші, оскільки вони жили краще, у них були інші можливості. Ну, ви знаєте, як в будь-якій імперії з усіх куточків, ну, і Україна, до речі, була не виключенням, велика кількість талановитих людей намагалася потрапити туди, оскільки можна було там себе якось реалізувати. Ну, ті, хто не може цього зробити, а це традиція більшовицька, да, тобто ненавидити багатіїв. Тобто не намагатися позбутися бідних і створити гідні умови, а ненавидити багатіїв. Тобто це все є, і знов-таки я повертаюсь до цього. Російське суспільство пронизано ненавистю, вона пронизана агресивністю. І це важливий фактор. Другий важливий фактор – те, що почали робити большевики, перепрошую, і дуже вдало зробив Путін – це атомізація суспільства. Ну, за великим рахунком, коли большевики прийшли до влади в 1917 році, і потім після громадянської війни витиснули білогвардійців, всі ці різні фракції, вони ж не спромоглися об'єднатися навіть за кордоном, де не було загрози їхньому життю. Ми зараз бачимо те саме і в 2014 році, те, хто поїхав, невеличка кількість з Росії, і в 2022 році. Вони не здатні на об'єднання, вони не довіряють один одному, бо кожен з них знає, що хтось може працювати на ФСБ, хтось може зрадити, бо є різні причини, там і страх, і гроші, і якісь ідеологічні речі. Тому всі ці проблеми, вони є, існують, вони нікуди не дінуться. В Україні, на відміну від Росії, ми не будуємо моноетнічну націю. Українець – це не той, хто має чисту кров, розмовляє українською мовою. Це той, хто поділяє, хто відчуває, що в нього є ця ідентичність. Це політична нація. І фактично 2014 рік показав, що українська політична нація, вона склалася, вона є доволі потужною. І, власне, ми тим відрізняємося, що в Росії вони кажуть про багатогранність Росії, багато націй, мов і інше, але відбувається русифікація, відбувається деінсталяція будь-яких національних речей. У той же самий Башкортостан, там ж не лише економічні моменти, там намагалися зрити ці пагоби, які є святими для того населення, бо там батьки були поховані чи щось таке, тобто є якісь релігійні речі.
і вони просто не бралися до рахунку, оскільки демократії немає і немає можливості реалізувати свої права через місцевий протест або якісь юридичні процедури. Ось, власне, це ключові речі. Чим ми відрізняємося? Що у нас ми об'єдналися як нація навколо ідеї України, як такої, навколо ідеї свободи і демократії, бо ми розуміємо, що хочемо жити точно як наші західні сусіди, і точно не так, як наші північні там чи східні сусіди. В Росії цього немає, і ця ненависть, атомізація, вони гратимуть важливу роль в майбутніх катаклізмах на території Росії. Пане Олександре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Я нашим глядачам нагадаю, з нами був Олександр Хара, дипломат, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, ще раз вам дякую та моє шанування і до зустрічі в наших ефірах.